Він народився у Японії, проте з радістю вдягає вишиванку. Президент Асоціації україністів Йошихіко Окабе приїхав на Прикарпаття. Він нагородив депутатів, які воюють на передовій. І сам отримав відзнаку від прем'єра. За що, знає наш Денис Лужний. У вишиванці та з посмішкою на обличчі. Таким до зали обласної ради заходить японський делегат Йошихіко Окабе. Розпочинає свою промову українською. Пані та панове, дуже дякую за запрошення вашого комітету і я дуже радий зустрічаємося з вами. А далі за його участі розпочинає свою роботу комісія обласної ради. На порядку денному лише одне питання – співробітництво між Японією та Україною. Першочерговим кроком підписаного меморандуму буде реалізація проєкту щодо навчання у Японії наших медиків за такими напрямками, як ментальна допомога, реабілітація та протезування. Положення меморандуму також передбачають співпрацю і в інших галузях, таких як освіта, культура та мистецтво. З Японією, кажуть місцеві посадовці, дружать давно. Японія відчуває ті ж проблеми, що відчуваємо ми, хоча перебуває на іншому кінці планети. Так само, як Московщина анексувала Крим, так після Другої світової війни Московщина анексувала японські північні острови. Цей проект передбачає співпрацю у сфері медичної реабілітації, навчання персоналу, обміну досвідом, культури та мистецтва. І варто відзначити, що підтримка Японії є доволі суттєвою ще від початку активної російської агресії, власне, з 2014 року. Місцеві посадовці вручають пану Йошихіко відзнаку від прем'єр-міністра України. Кабінет міністрів України нагороджує почесною грамотою Йошихіко Окабе за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку міждержавного співробітництва, плідну громадську діяльність, популяризацію української культури та історії в світі. 23 червня 2021 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проте і він приїхав не з порожніми руками. Йошихіко Окабе вручає нагороди. Особливу відзнаку отримують депутати обласної ради, які сьогодні захищають кордони країни на передовій. Серед них і Михайло Іваночко. Почесне грамоти Асоціації українців Японії нагородиться Іваночко Михайло Степанович за вагомий внесок розвитку японсько-українських відносин. Ми бачимо японського самурая, українського козака. Це вільні люди, які завжди боролись за свою незалежність. Самурай боровся за японську незалежність, козак за українську. Це є знаково, символічно, і це говорить про те, що Україна переможе. Дякую японцям, японським друзям за таку нагороду і впевнений, що спільно з такими союзниками, як є японці для України, ми зможемо здолати московського окупанта. Для Прикарпаття Йошихіко Окабе робить ще один подарунок – картину, на якій зображені події японсько-російської війни. У 1904 році у нас була японсько-російська війна. І після цього, звичайно, багато картина малювана. І це одна з дуже символічна – це японська армія і капітуляція російська. Такий подарунок повинен стати символічним, каже голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Він, певний, японсько-українські відносини будуть розвиватися і надалі.